Угу. Дмитро Мартинюк приїхав на змагання з полоного. Каже, 5 років займається радіоелектронним конструюванням, любов до якої йому прищепив його батько. Участь у змаганнях бере постійно. Цього року в лютому представляв Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях. Сьогодні я робив плату на звукових імпульсів. Заробила не з першого разу, але все ж таки я добився того, що вона заробила. 71 бал по самій пайки плати. 86 балів по розробці плати і 55 балів по теоретичному заліку. Змагання проводять на базі професійного ліцею електроніки 7-й рік поспіль, каже завідувач відділу Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Оксана Шатайло. Тут є всі норми дотримання, вимоги, де діти можуть паяти, демонструвати свої розроблені плати. Сьогодні заїхало змагатися 35 учасників, а це саме 19 команд, це з районів, міст і об'єднаних територіальних громад. Дитина, яка отримала перше місце, їде на всеукраїнські змагання, де ми також готуємо дітей. У змаганнях беруть участь учні гуртків з радіоелектроніки зі всієї області, каже майстер виробничого навчання ліцею електроніки Олег Мартинюк. Сьогодні виготовляли плату до музичної шкатулки. Учням видається принципова схема, вони розробляють монтажну схему і виконують монтаж безпосередньо сам вже, що получилося у нас експонат, який деталь, яка, от, кажуть, ви чули, як вона працює. Вже у нас визначається трійка переможців, перше, друге, третє місце вже будемо визначати ми між ними згідно положення, як вони розробили, які були помилки допущені, враховуючи теоретичний залік. Ну, покаже, як кажуть, те, як вони зробили. Переможців обирали у двох вікових групах. Відповідно, у них були завдання різної складності, додає Олег Мартинюк. Молодші у нас окремо оцінюються, старші оцінюються окремо. Просто у нас старша група – це від 16, 17, 18 вік, а молодші йдуть у нас вже там 10, 11, 12 до 15. У них легша схема, у них легше теоретичне завдання і полегшене виготовлення самої схеми. Якщо там у нас тільки на транзисторах, тут вже використовуються мікросхеми. Переможці представлятимуть нашу область на всеукраїнських змаганнях. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.